Коли близько 5-ї ранку ворожі ракети прилетіли С-300, на територію Конецентру, доглядальники були поряд із своїми вихованцями, бо під час війни чергують тут цілодобово. Адже коні – тварини лякливі, хоча вони, як і люди, мають кожен свій характер. Одні сприймають вибухи спокійніше, інші починають нервувати і метатися у стілах, тож можуть себе поранити. Тутешні працівниці Олександра та Поліна розповідають, що коли поряд впали ракети, вони відразу кинулися до стайні, але за хмарами диму нічого не могли розгледіти. Було чути дзвін розбитого скла, панічне ржання коней, які виривалися, ставали дибки. А один, якого буквально засипало вибитим склом, впав у ступор і стояв так певний час, не рухаючись. Дівчата, які спочатку теж були ошелешені, врешті опанували себе і почали виводити тварин на вулицю. На щастя, все обійшлося. Коні не постраждали. Чого не скажеш про приміщення. Там повилітали вікна, пошкоджено покрівлю. На їх відновлення знадобляться значні кошти. Тому тут раді будь-якій допомозі. Адже центр, хоч і державне підприємство, але бюджетної дотації немає, бо перебуває на госпрозрахунку. Отож живе за рахунок того, що сам заробить. А витрачати є на що. На територію центру, окрім коней і персоналу, є стайні, зимовий критий манеж для кордової та верхової роботи, конкурне, виїзне та тренувальні поля, ливади для вигулу, приміщення для стрибків молодих коней, безвершника тощо. За словами директора підприємства Олега Кривка, наразі їм доводиться нелегко. Тим більше, що за 2 попередні роки пандемія коронавірусу теж внесла суттєві корективи у розвиток філії.